Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Сталося, коли Ісус молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: «Деякі за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес». Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж у відповідь сказав: «За помазаника Божого». Та він заборонив їм, наказав нікому не розповідати цього, кажучи: «Синові людському потрібно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими, первосвящениками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня». Слово Господнє. Дорогі братчики і сестрички, сьогодні ми з вами чуємо про покликання Петра. Точніше, як Петро каже про Месію Ісуса. Ну і далі Ісус буде йому казати, що тобі даються ключі. Призначення Петра, так точніше сказати, правильніше. І цей фрагмент, він одразу ж пов'язаний з тим, що Ісус розповідає про свій хрест. І цей контраст є досить великим. Ви, якщо дивитеся ці проповіді регулярно, то я, в принципі, досить часто звертаю увагу на те, що Ісус проповідує таким чином, що є певна контрастність. Ісус дуже часто хотів схилити до активного слухання своїх слухачів. Вони за ним ходили, багато хто ходив, бо там чудеса бачили, багато хто ходив, бо хліби їли, як це Ісус пізніше дорікав тим самим людям, не змовчав. Далі багато апостолів мали теж корисливі цілі. Хтось там хотів стати міністром першим, хтось другим, а як там ті брати Воанергес, мама їхня за них вступилася, то всі інші мали їм це за зле, тобто вони так само хотіли. Тобто, ну, це досить така прикра історія, тому що їхні цілі були досить такими приземленими і примітивними. І Ісус для того, щоб їх спустити до реальності, як то є ця приказка «спустити з небес на землю», ну тут воно, може, не дуже підходить, але цей вислів має на увазі, щоб почати мислити реалістично, щоб зрозуміти, що насправді відбувається. А насправді відбувається ось саме те, що він каже, що так, я Месія, але я такий Месія, який потім піде на хрест. І з сьогоднішнього фрагменту є таких речей, які непокоять, які дивують досить багато. Це і те, що він кожного питається: «А ви за кого мене вважаєте?» Тобто абсолютно кожна людина в житті даватиме свою відповідь. От подивіться, коли якісь люди хотіли би виправдатися чи сказати, що вони тут ні до чого, то кажуть: ну от всі люди так вважають, або кожен так думає, або ми би хотіли. Ні. Ти що думаєш? Твоя яка думка? Ну, всі люди кажуть, що треба. Ну, добре, всі люди кажуть, а ти як кажеш? І дивіться, історія про віру – це історія передусім моєї відповіді, моєї думки, мого бажання. Що робити, чого не робити, що хотіти, чого не хотіти. І мені здається, що от шлях віри, він починається от саме від цього моменту, коли я зрозумію, що це, ну, не хтось інший, а я відповідаю. Я відповідаю, чи я щось зроблю добре чи погане, чи я
як я себе буду поводити, і як я пізніше житиму з цими наслідками. Це, насправді, дуже серйозний фрагмент. Він одразу проскакується, бо далі ми там читаємо і про те, що його месію називають, це дуже важливий момент. Ну і далі про хрест, про що я сьогодні хочу в основному говорити. Але цей фрагмент, він фундаментальний, без нього абсолютно не можна. Але саме підемо до цього моменту про хрест. Тут Ісус далі розповідає про те, що тільки Петро йому каже, що ось ти Петро, що тебе вважають за помазаника Божого, тобто за Месію. Ну і він, заборонивши їм нікому про це розповідати, каже, синові людському потрібно буде багато постраждати, буде відкинений старшими первосвящениками і книжниками, і буде вбитий. І воскресне третього дня. Ну, про воскресіння вони, само собою, забулися, як ми з подальшої вже історії знаємо, але про страждання вони все-таки пам'ятали. Вони боялися цього, вони тікали від цього, в них був цей острах. З одного боку, вони бачили, що він великий чудотворець, з іншого боку, вони розуміли, що він щось таке каже, що купи не тримається, як би ми сказали, можливо. І ну, зовсім про це не хочеться слухати. Ну як так? Ну, ти ж месія, ти пророк, ти людей зцілюєш, ти людей воскресаєш. А тут тебе мають вбити. Ну, якийсь нонсенс абсолютно. Якась нісенітниця. Але це відбулося. І вони також перенесли хрест. Вони також були мучениками. Всі апостоли, крім апостола Йоанна, ну і Юди, який сам собі віку вкоротив. Але всіх апостолів це спіткало. Подивімося на таку справу. Наша доба, в якій ми з вами живемо, це доба мега великого комфорту. Ми живемо комфортно. Ми маємо комфортний одяг, ми маємо комфортне взуття, ми маємо комфортні умови перебування, водогін, електрику, багато таких речей, які, можливо, кілька століть тому навіть не були доступні найбагатішим людям. І сьогодні цей комфорт став синонімом взагалі життя, щоб мені було зручно, жити в кайф, саме головне, щоб отримати приємність. І якби, ну, я не буду заперечувати чи там схиляти до екстремального аскетизму, казати, що ні, потрібно позбавитися благ цивілізації, не потрібно там, не знаю, їсти смачні речі, чи там, не знаю, спати в зручному ліжку, чи там в холоді. Ну, я цього не буду казати, тому що, ну, всі люди хочуть, щоб їм було зручніше, приємніше і так далі. Але подивіться, що все це життя в комфорті, воно має таку певну небезпеку, воно може нас схилити до того, що так мусить бути, і що це найголовніше. Але приходить якийсь момент, коли ми стаємо якби змушеними до того, щоб визнати, що це не найголовніше. Тому що ті воїни, які сплять в холоді, які сплять в мокроті, які сплять не поївши часто, які сплять в великій небезпеці кожен раз якогось обстрілу, диверсії, там, втрати свого життя, здоров'я. Вони розуміють, що для них комфорт не найважливіше. І їхнє життя для них не найважливіше. Якщо вони його кладуть за Україну, за нас з вами, цивільних людей, то вони підтверджують, що комфорт не найважливіший. І так, потрібно з цією тезою звикнутися, погодитися, так? Комфорт не найважливіший, і здоров'я не найважливіше. І те, що Ісус каже про те, що Він піде на хрест, буде вбитий, треба розуміти, що Він усвідомлював, що Його чекає. І розуміння цієї місії, що є речі набагато важливіші за життя, за здоров'я, за свій власний комфорт, за свою зручність. Ці речі набагато важливіші. Дивіться, напевно, ми вже з вами, зараз пішла вже друга доба, як тішимося з того, що багатьох звільнили, багатьох ще дуже не звільнили, але 200, там, скільки чоловік, захисників Азовсталі,
Це і полк Азов, і поліція, і ще різні служби, які там були, годі всіх перелічити. Я боявся би помилитися, ну, але там, крім Азову, ще 100 чоловік інших було. Вони звільнені, і ми тішимося. Ми радіємо з того, що відбулося. Ми дивуємося, як люди могли йти в таке місце, де було дуже небезпечно. Вчора також були опубліковані кадри, як з Азовсталі евакуювали поранених, скільки ми наслухалися різної зради, що їх там забули, що їх там лишили, а скільки вертольотів було наших збито, намагаючись доставити туди ліки, боєприпаси і забрати звідти поранених. Скільки цього було? Ну, про це мало знаємо. Це, можливо, є речі не такі вже популярні. Хотілося би десь там понарікати, не знаю, сказати, що все зле. Але передусім, коли ми згадуємо про бійців, які дуже часто йшли в Маріуполь, знаючи, що можуть бути оточеними, ви подивіться, що це люди, які зробили в якийсь момент свідомий вибір. Я ризикую. Заради чого? Бо немиле життя. Не знаю, чи ви можете дивитися фотографії захисників Маріуполя, ну, не те, щоб не плакати, ну, щоб очі не стали мокрими. Того, що ну, це молоді люди. Дуже часто дуже молоді. Я не кажу, що старші не мають права жити, чи не мають права там на якісь свої мрії там, і так далі. Але ну, коли ми говоримо про молодість, то ми говоримо про те, що людина ще банально не встигла пожити. І не встигла щось там собі напланувати. І ця юність якби ще триває. І коли ці молоді люди йшли в Маріуполь, знаючи, що їх може чекати, вони все рівно туди йшли. Про їхній вчинок буде писатися у підручниках. Про нашу війну, про нашу оборону України. Будуть розповідати наступні кілька поколінь, це точно. І один з тих моментів, над якими будуть люди думати, це те, що в якийсь момент, коли наша цивілізація почала захлинатися в комфорті, в дискусіях про речі, яких не існує, там різні гендери, там 62 штуки гендерів, там ще якісь інші речі, яких банально не існує. І тут в якийсь момент люди кладуть своє життя за ті речі, які існують. За свою країну, за своїх рідних, за свою землю. І ці речі змушують замислитися. Так, є речі важливіші за життя, за здоров'я, за молоде життя. Сьогодні ми слухаємо Ісуса, який каже про те, що Він піде на смерть. Не стане жертвою, що так сталося, такі були обставини, в нього не було іншого виходу. Ні, це було його рішення. І абсолютно кожен християнин – це той, який обирає, має обрати. Я люблю комфорт, він мені подобається, але я його відсуваю на бік. В ім'я чогось ціннішого, в ім'я чогось важливішого. Я не даю себе засліпити, що це найважливіше. Не найважливіше жити в кайф. Не найважливіше, щоб мені було добре. Знаєте чому? Тому що так, можна пожити в кайф. Може бути добре. Може бути приємно. Може бути комфортно. Тільки в якийсь момент людина доходить до висновку, що а навіщо? А який сенс? Людина не може без сенсу. Людина не може жити, не розуміючи, навіщо вона живе. Людина не може задовільнитися тільки комфортом. Так, він приємний, але цього недостатньо. То, що в людини, крім тіла, яке, звісно, важливе, є ще душа. А душа потребує чогось більшого. Душа, врешті-решт, шукає Бога і шукає вічного життя, шукає спасіння. Я розумію, що це речі складні. Вони всім складні. Але нехай ось ці дні, які зараз так сильно акцентую, в цих днях зараз акцентується так сильно повернення наших захисників Азовсталі, Маріуполя,
Нехай ми, дивлячись на ці радісні фото-відео, радіємо. Радіємо, тому що ну, ця історія, ну, як сподіваємося, з добрим кінцем, ну, принаймні для цих людей. Так ми цього очікували. І знаєте, що ще найважливіше, про що не можна мовчати? Ми за це молилися. Багато людей, які ввечері о 21 годині, багато хто, всі чотири частини розарію до 11 ночі, багато хто і пізніше вночі молиться. І люди моляться, там пишуть, там молимося за звільнення полонених, за захисників Азовсталі. І це відбувалося, слухайте, це вже 4 місяці. Вони були 4 місяці в полоні. І я розумію, що дуже багато людей зневірились, дуже багато людей махнули рукою і сказали, що ну, вже не варто молитися. По чому це видно? Ну, по кількості тих людей, які моляться хоча б. Видно, що люди махнули рукою, деякі люди, не всі. Але разом з тим всім, скільки людей не опустило рук від молитви, не відклали цю молитву на сторону, не обрали собі щось інше, а далі молилися і просили Бога про звільнення полонених. І знаєте, коли позавчора ввечері ми були на симпозіумі, можливо, ви його дивилися, і там якраз пані Юлія Завадська згадувала якраз про цю дівчину, про пташку, казала, що ну, вона є в полоні, і ми не знаємо, чим це закінчиться, що з нею, як вона. І тут ввечері, за кілька годин буквально, ми довідуємося про те, що їх звільнили. Тобто ці речі, про які ми переживали, про які говорили, про які молилися, вони здійснюються. І для мене особисто ця історія, ну так я погоджуюся, дуже сильно емоційно пов'язана, того, що ми переживали за цих людей, ми... Було боляче від безсилля, від того, що, ну, як поїдеш звільняти той Маріуполь, що можна зробити взагалі? Що можна зробити взагалі в цій ситуації? І тут минає якийсь час, і видно все-таки, що ті всі молитви, ну, так як бачимо в цій ситуації, вони вислухані. Я дуже тішуся не тільки з того, що вони звільнені, а з того, що ця ситуація мені показує, що потрібно робити далі те, що ми робимо. Потрібно далі молитися. Стукайте і відчинять вам. Просіть і дасться вам. Потрібно далі добиватися, потрібно далі робити. Ця війна стосується кожного. Кожен повинен на своєму місці робити те, що може, і робити це якомога якісніше, якомога краще. І сьогодні, коли ми переживаємо роздуми ось цих слів про комфорт, Ісус розповідає, не Він ставить на шальки терезів комфорт і сенс. От можна обрати або комфорт, або сенс. І думаючи про захисників Маріуполя, ми розуміємо, що це люди, які наповнюють і надихають інших пошуком і знаходженням сенсу життя заради інших людей. А Христос нас кличе до того, щоб ми жили не просто заради інших людей, чи не лише заради батьківщини цієї земної України, яку ми любимо, за яку страждаємо, помираємо. А Він нас заохочує до того, щоб ми думали теж і про вічність. Він фокусує наш погляд ще далі. Ловлю себе на думці, що після перемоги ми якоюсь мірою будемо от за цими моментами тужити. Не знаю, чи ви себе ловите на цих думках, але я думаю, що зараз, ось цей час війни, ось такі події, вони змушують до ось цього мислення, до цього аналізу, до ось цих відповідей. І як би це дивно не звучало, але це прекрасно. Нехай Господь, який нас закликає до пошуку сенсу, благословить нас на те, щоб ми його хотіли шукати, знайшли. Амінь.